Наша казка гарна й нова, починаємо її знову. Улітку були суперечки щодо перетворення закладу охорони здоров'я в одне або два окремих комунальних некомерційних підприємства. З горем пополам таки реорганізували нашу лікарню у єдиний КНП. Відповідно до цього, після реорганізації та прийняття нового статуту, колегіальним органом від трудового колективу має бути рада вказаного колективу. У зв'язку з цим 14 листопада відбулась конференція трудового колективу КНП «Бродівська ЦРЛ». На порядку денному було лише два питання – це обрання членів конкурсної комісії від трудового колективу, яка буде працювати при районній раді, та створення ради трудового колективу та обрання голови вказаної ради. Отож, щоб провести конкурс на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Бродівська ЦРЛ», необхідно сформувати конкурсну комісію з 9 осіб, по 3 представники від Бродівської районної ради, трудового колективу КНП та громадської ради при Бродівській РДА. Таким чином, шляхом голосування трудовий колектив обрав 3 кандидатів – Ігоря Романа, Юрія Данильчука та Ольгу Чайченко, за яких проголосували 90 осіб із 104. Щодо другого питання, то було чимало зауважень. Деякі представники колективу, перш ніж голосувати за створення ради трудового колективу та обрання голови вказаної ради, хотіли почути від тимчасово виконуючого обов'язки директора КНП «Бродівська ЦРЛ» Бродівської районної ради Львівської області про функції ради та її значимість. Дехто пропонував збільшити кількість представників з 5 до 9. Зокрема, Василь Ткачук запропонував, щоб до складу увійшли представники заввідділення. Щодо питання створювати чи ні вказану раду, Юрій Маєвич зазначив, що відповідно до нового статуту має бути створена рада трудового колективу. В цих директивних документах раду трудового колективу має входити непарна кількість членів. Ну, орієнтовно рекомендую 5-7 чоловік, щоб не було дуже багато. Ну, кількісний склад ми вже прийняли 5 чоловік. В раді трудового колективу не рекомендовано, щоб входила адміністрація, а мають входити рядові члени, представництво має бути від всіх – від лікарів, від медсестер і від молодшого персоналу. І як результат, трудовий колектив проголосував за 5 кандидатів, які будуть входити до ради. Це Василь Чиж, Ірина Микитюк, Тарас Сацьків, Руслана Черкашина та Василь Грищук. Очолювати вказану раду буде Тарас Сацьків. Як розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора КНП «Бродівська ЦРЛ» Іван Берц, що після реорганізації лікарні в КНП необхідно створити ще декілька структур. І в нашому статуті відображено, що ще відповідно має функціонувати і наглядова рада, і опікунська. Тобто ми тільки що перетворилися і поступово, значить, будемо працювати, створювати ті структури, які повинні на сьогоднішній день існувати в КНП. І передбачені відповідними нормативними документами. Чи буде засідати знов трудовий колектив, коли будуть вибиратись кандидати на нового очільника лікарні? Я думаю, що думку трудового колективу, напевно, буде враховувати комісія. Я думаю, що, напевно, що колектив повинен сказати свою позицію, і так буде зроблено. Мабуть, найцікавіше питання, яке всіх цікавить, чи ви будете подавати свою кандидатуру на посаду? Я не знаю, що подумаю, що маю час. А скільки кандидатів ще не знаєте буде? Ну, вже один, напевно, на сьогодні готов був. Ну, по крайній, він мені сказав, що він буде подавати документи, Калачинський Микола Іванович. Однак не все так пройшло позитивно та чесно, як видалось на перший погляд. Саме такої думки дотримується депутат районної ради Василь Маховський. З його слів випливає, що уже заздалегідь було визначено, хто має бути в конкурсній комісії. А ще були зауваження щодо прозорості голосування. Справа в тому, що в мене вже було прізвище, хто там мав бути. Роман Челенко, а Данильчук вписався не по темі. Справа в тому, що вже було все підготовлено. І отой фарс, який був зроблений, скажу відверто, мені він не сподобався. По-перше, сама організація їхньої конференції чи зборів, вона була не підготовлена. Тому що мені здається, на мою думку, що якщо висували вони кандидатів там 5-7-8, повинно бути таємне голосування. Вони повинні були зробити бюлетень. І вибачте мені, ну, от то, що вони рахували голоси, ну, це ні в яку
ворота не влазять. Це неправильно, так не повинно було бути. І люди були проголосували один раз і вибрали тих, кого треба. Тому що, чому це було відкрите голосування, я вже просто знаю, тому що до мене вже люди підходили і говорили, що це вже було все вирішено. І люди не могли проголосувати інакше, розумієте? Сама організація. Ну, вибачте, коли говорять, хто за, і піднімають бюлетені, я вам скажу відверто, я піднімав свою книжку, мене теж, напевно, там і рахували. Ну, просто це був цирк. Якщо є за, має бути хтось проти, має бути хтось бути утриманий. І, по-перше, це, що вибрали сьогодні цих людей, колектив повинен нести за них відповідальність. Тому що він, відповідно, буде приймати рішення, за кого голосувати, коли буде комісія. А всі члени колективу будуть нести відповідальність за тих людей, за яких вони проголосували. І не треба буде потім там спихувати на когось. Я думаю, що Тимець дуже правильно і чітко все сказав. Люди, будете ви відповідати самі. Ніхто більше не прийде до вас і не буде там стукати в двері і кричати, що щось не так. Ви маєте приймати рішення, ви несете за те відповідальність. Час, коли хтось ніс відповідальність, тільки не я прийшов. Поспілкувалися із першим кандидатом на заміщення посади директора КНП «Бродівська ЦРЛ» Миколою Колочинським, який колись уже був головним лікарем «Бродівської ЦРЛ». Однак з певних причин пішов з посади і поїхав працювати у Львів, де очолював, до речі, керівні посади. Зокрема, був головним лікарем обласної лікарні відновлювального лікування. А чому знову хоче стати головним лікарем та про рівень медицини у Бродівському районі, нам розповів особисто Микола Іванович. Рівень медицини, ну, який зараз, я думаю, нікого не задовольняє. Тому що ми, мабуть, останні в області, де створюється не комерційне підприємство. Це одна сторона. Друга сторона, я прийняв рішення, що я буду йти подавати кандидатуру на директора. Для того, ну, я говорю, мене це болить. Колектив є нормальний, хороший, але і сьогодні я прийшов на збори, мабуть, і тому, що вони прийшли так більш-менш, без всяких тих скандалів і того, що я тут був. Я говорив з людьми, я бачу той колектив, я знаю, що треба зробити. Пройду чи не пройду, це інше питання, але я би хоча б викладу точку зору, яка має бути медицина, що зробити і як, і можливо, воно навіть комусь допоможе. Воно буде все-таки на благо і району, і всього. А ви сказали, якщо б не обралися три кандидати на конкурсну комісію, це б знову затягнуло процес. Є закон, так? Якби не було б сьогодні, не були б кандидати від лікарні, відповідно, затягується процес. Не має конкурсної комісії, відповідно, є ВО, терміни йдуть. І з часу створення некомерційного підприємства 3 місяці дається на оформлення ліцензії. Треба формувати штат некомерційного підприємства. Це заробітна плата, це мережа, це взаємовідносини з амбулаторіями, з первинкою. Це заключення договору з Національною службою здоров'я. А нічого ж не робиться. Розумієте, це катастрофа. Бюджетний рік закінчується. Плюс після створення комісії. Комісія має затверджуватися сесії. Потім оголошується конкурс. Це знову створення комісії. Мінімум 12 днів. До місяця конкурсу. Знову сесія. Обрання директора. Це майже новий рік. А що робити? Розумієте, це жах. Я дякую, що вони сьогодні прийшли, що воно прийшло толерантно, прийшло нормально, хоча готувалися різні заготовки, все інше, я знаю з різних джерел, але воно прийшло все добре. А в Броді скільки ви були головним лікарем? 2 роки. В якому рівні була лікарня Бродівська тоді ж? Я ж вам говорю, по рейтингах тоді була 17-18 місце. Якщо... А за 2 роки стало на який? П'яте-шосте без приписок. Ми зробили реанімацію, ми перевели швидку, ми перевели адміністрацію. Я фактично чекав більше. Я не ходив по відділах. За ці роки я дав слово, що я не буду вмішуватися в медицину, в інтриги та все інше. Я не вмішувався. Я сьогодні перший раз то пішов по відділах. Мені страшно. Я думаю, чи вартує то звалювати, бо я людина, яка відповідає за свої слова. Якщо я обіцяю, я виконую. І тому,
Ну, але я лікарям пообіцяв, що я буду подавати кандидатуру відповідно і лікарям, і іншим працівникам.